всім! Мене звати Оксана Огородник, і я дуже рада вас бачити на моєму каналі «Зроду.UA». До нас завітав другий весняний місяць і приніс нам нові талановиті імена, одним з яких є видатний український письменник, літературний критик Олесь Терентійович Гончар, який народився 3 квітня 1918 року. Все своє життя Олесь Гончар присвятив відродженню української мови та української культури. І сьогодні я хочу познайомити вас з одним з його віршів, який був покладений на музику видатним українським композитором Володимиром Івасюком. До вашої уваги пісня на слова Олеся Гончара «Моя ти зоре». Усім величезне спасибі за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтеся на мій канал. Усім бажаю хорошого настрою і до скорої зустрічі!